В Одессе отмечают День Европы. По случаю празднования под стенами обладминистрации провели торжественную церемонию поднятия государственного флага Украины и флага Европейского Союза. В церемонии приняли участие одесские студенты, руководство области и города, представители общественности, консулы и представители европейских организаций. Для мене велика честь сьогодні і велика приємність привітати всіх від імені Міністерства закордонних справ з Днем Європи. Уже 14-й рік ми святкуємо День Європи. Україна – єдина країна, не член Європейського Союзу, яка святкує День Європи уже не перший рік. Це свято завжди у нас асоціюється з Європейським Союзом, хоча ми, українці, давно вже європейці. Я думаю, що те, що сьогодні зроблено Кабінетом міністрів Європейського Союзу, підписана уже угода про безвізовий режим, а 17-го буде офіційна ратифікація.